Вітаємо всіх зі святом, з Днем Державного Прапора України! До привітального слова запрошується міський голова Геннадій Анатолійович Дикий. Доброго дня, шановні білоцерківці! Дозвольте вас привітати з Днем Державного Прапора України. Для кожного з нас сьогодні це не просто символ нашої держави. Це символ нашої незламної волі до перемоги. Це символ нашої єдності. Це символ наших думок і наших прагнень. Під цим прапором йшли в бій війська Української Народної Республіки. Також війська Західноукраїнської Народної Республіки. З цим прапором повставали Українська повстанська армія. Це символ нашої віковічної боротьби за волю і незалежність. З цим прапором піднімались молоді люди і люди пенсійного віку на Революцію Гідності. І сьогодні з цим прапором, саме з цим прапором, на сході України боронять нашу державу наші славні воїни. Тому маємо шанувати, маємо розповідати нашим дітям і правнукам. Сьогодні це в знак солідарності з нашим народом, з нашою державою. Цей прапор піднімають по всьому світу ті, хто вболіває за нашу державу, наші земляки і просто люди доброї волі, які бажають нам миру, спокою і процвітання. З Днем прапора вас! І слава Україні! Право підняти державні прапори України надається почесним білоцерківцям. Андрій Дмитрович Гудима – дослідник, науковець, поет, оратор, громадянин, якому до всього є діло, якому болить душа і серце за сьогоднішнє і майбутнє України. Про нього пишуть, його твори досліджують лінгвісти, філологи та історики, вивчають у загальноосвітніх школах Київщини. Кавалер ордена «За заслуги третього ступеня», член Національної спілки письменників України, лауреат всеукраїнських обласних та міських літературно-мистецьких і літературних премій, почесний громадянин Білої Церкви. Валентина Кузьмівна Капіца, водій тролейбуса першого класу Білоцерківського тролейбусного управління з 1979 року, брала участь в будівництві та пуску тролейбусного руху в місті. Кращий наставник за професією – водій тролейбуса, ветеран тролейбусного управління. Нагороджена орденом «Знак пошани» та орденом княгині Ольги третього ступеня, нагородним знаком – відзнака міського голови за особливі заслуги перед містом, вагомий внесок в його соціально-економічний, культурно-освітній та духовний розвиток, нагороджена нагрудним знаком за заслуги перед містом. Микола Фіщенко, сержант, командир бойової машини 3-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону в Збройних силах України, 72-га бригада, з 2015 року. 30 січня 2015 року в боях за Авдіївку отримав важке поранення. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Після одужання повернувся в стрій до бойових побратимів захищати батьківщину. Ігор
Ігор Олефіренко, майстер спорту міжнародного класу з легкої атлетики, член збірної команди України, учасник чемпіонатів Європи, учасник 31-х літніх Олімпійських ігор, що проходили у 2016 році Ріо-де-Жанейро в Бразилії. Вперше за роки незалежності України війшов до числа 25 найсильніших марафонців світу і став володарем престижної відзнаки Асоціації марафонців «Золотий стандарт». Дмитро Балас – чотириразовий переможець Всеукраїнської олімпіади з історії України, випускник Білоцерківської спеціалізованої школи номер 12, студент Київського національного університету імені Шевченка, Інституту міжнародних відносин, майбутній фахівець з міжнародного права. Катерина Валіцька, талановита білоцерківчанка, навчається естрадному вокалу, грі на фортепіано, займається хореографією, складає вірші. Є телеведучою дитячої програми «Школа Мері Поппінс» на телеканалі «Перший ЮА». Актриса і фотомодель, стипендіант міського голови 2016 року, лауреат міжнародних, всеукраїнських, обласних та міських фестивалів і конкурсів, фіналістка національного відбіркового туру 15-го міжнародного дитячого музичного конкурсу «Вітебськ-2017». Також просимо підняти прапор міського голову Геннадія Анатолійовича Дикого. Під мелодію державного гімну злітає до неба державний прапор України. Ще не вмерла України, ні слава. Святі, наш герб і прапор, що від неба й жита, наш гімн – велична пісня із пісень. І з ними гордо маємо прожити усе життя, як цей знаменний день.